На презентації нової книги Івана Кушніренка «Оборонці Гуляпільського краю» в обласній науковій бібліотеці зібрались літератори, митці, волонтери, громадські діячі, журналісти. У виданні три розділи про воїнів-захисників, яких доля поєднала з Махновським краєм. Агроном із Гуляйполя Євген Коростильов, який загинув у березні 22-го року, захищаючи від ворога рідне місто. Кадровий військовий із Малинівки Олександр Алфьоров, ліквідатор-чорнобилець Олександр Кучерявий, а також герой України з Прикарпаття журналіст Василь Матійчук, лісничий із Верховини Дмитро Досяк, освітянин із Надвірної Андрій Худак, бойова медикиня Мар'яна Тряско. Перший розділ – це про гуляйпільців конкретно, називається «Діти рідного дому». І друга називається розділ другий «На Махновській дузі». Це ті ж конкретно люди, які захищають Гуляйпільський край. Це в основному бійці 102-ї бригади територіальної оборони. А третій розділ книги під назвою «Повернення» присвячений бійцям, які надихнулись постаттю видатного ватажка повстанської армії на півдні України та взяли собі позивні «Нестор» і «Махно». Як колись сказала Ліна Костенко в романі «Берестечко», Бог не покаже нам не ласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. У нас немає часу на поразку зараз. У нас немає вже, бо ми вже пройшли дуже складний і важкий шлях боротьби за свою незалежність. І коли говорили, що незалежність нам прийшла без крові, то було велике блюзнірство. Насправді боротьба до незалежності услана долями наших видатних героїв, які боролися за неї упродовж багатьох і багатьох століть, навіть не років. Кашем рисовим з м'ясом та овочами. Маслюки мариновані. Під час презентації поетеса і волонтерка Валентина Вісленко запропонувала присутнім долучитися до збору на РЕБ. Для цього обміняти свічки ручної роботи, розмальовані майстринями гільзи та кошик смаколиків на донати. Зібрали понад 4 тисячі гривень. Ці кошти волонтери передадуть бійцям 128-ї гірсько-штурмової бригади, яка зараз тримає фронт на Запорізькому напрямку. Знаю особисто дуже багатьох представників цієї бригади. Це надзвичайно сміливі хлопці, працювали в Польщі, були будівельниками, або жили собі своє мирне життя в Хмельниччині, а потім організувалися в територіальну оборону, а потім прийняли бій за Запоріжжя. Видання книги «Оборонці Гуляйпільського краю» стало можливим за сприяння почесного консула Латвійської республіки у Запоріжжі Юрія Піддубного, а також за фінансової підтримки створеного батьками Євгена Коростильова благодійного фонду його імені. Спільними зусиллями у світ вийшло 200 примірників. Автор звернувся до запоріжців із пропозицією збирати і надалі матеріали про воїнів-захисників, аби разом продовжити літопис про героїчну боротьбу українців за свободу і незалежність. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.